На Європейській площі зібралися представники 22 національних меншин. Вони залишили синьо-жовті відбитки своїх долонь на мапі України і різними мовами написали слово «соборність». Тобто, це свого роду ми показуємо, яким образом ми всі дружні, ми всі вместе і ми всі за єдину, незалежну, неділіму Україну. Після цього учасники міжнаціонального флешмобу утворили живий український стяг. Україна, вона єдина, і від сходу до заходу, і сходу, і від заходу до сходу, і нас ніхто не розділить, ми велика сім'я. Всіх вітаю і слава Україні! Флешмобом святкують День Соборності і курсанти Університету внутрішніх справ. Понад 200 юнаків та дівчат вишукувалися в карту України, всередині якої забилося живе серце. Сама я з Донецької області, тому це свято дуже важливе для мене. Це свято єдності і гідності українського народу. Саме це свято об'єднує всіх курсантів цього університету, і для мене воно є важливим. У нашому навчальному закладі навчаються курсанти майже з усіх регіонів України, дуже багато Західної України, не дивлячись на те, що ми ближче до Сходу. І найголовніше, що курсанти виявили бажання, вони самі це розуміють, не дивлячись на те, що вони досить ще підлітковому возрасті, скажімо так. Курсанти налаштовані і далі проводити різноманітні флешмоби. Кажуть, це гарний спосіб показати, що всі ми різні, але одна велика і єдина країна. Яна Степаненко, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».